Шестеро депутатів з рідного Закарпаття однієї з найефективніших фракцій в Ужгородській міській раді упродовж години розповідали виборцям про реалізовані торік в обласному центрі проєкти, а також ділилися планами на майбутнє. Вдалося зробити дуже багато капітальних ремонтів вулиць, об'єктів. Тобто це йде мова і про вулицю Баб'яка, це 7,2 мільйони гривень депутати підтримували від нашої фракції. Цей капітальний ремонт вулиць Теодора Легоцького, Олександра Богомольця, Капушанської, Собранецької, Гвардійської, Болгарської, Тичини і ще купа вулиць. Головне для мене це соціальне становище ром, і воно на сьогоднішній день бажає бути кращою. Переможним було те, що ми все ж таки в цьому році заасфальтували частину Малоужанської, і це така велика перемога в моїй роботі нашої команди, тому що я сьогодні є членом хорошої потужної команди. Майже 600 рішень минулоріч ухвалили депутати з фракції «Рідне Закарпаття» під час сесій міської ради. Усі вони спрямовані на розвиток Ужгорода та покращення життя містян. Кошти, які поступили від перевиконання бюджету, направлені на ці якраз статті, які треба, які зазначив тут Віталій Володимирович, що стосується міської клінічної лікарні, де станом на 1 січня цього року дуже було багато проблем із медикаментами, із енергоносіями, із виплатами заробітних плат, і навіть не було наркотичних засобів, де стояла дуже серйозна проблема. Вдалося 2 мільйона 700 довиділити міській клінічній лікарні і таким чином закрити ці питання. Депутати фракції кажуть, їхня робота є продуктивною завдяки співпраці з обласною владою та підтримки народних депутатів України від політичної партії «Рідне Закарпаття». Рідне Закарпаття, маємо представництво і в Верховній Раді. Від Ужгорода це депутат Верховної Ради Роберт Горват, який допомагає нам і так само вибиває з центрального бюджету субвенції на місто Ужгород, які для такого бюджету, як Ужгород, це дуже значні суми. Тобто велика кількість ремонтів просто не відбулася би без його допомоги. Депутати з рідного Закарпаття на досягнутому не зупинятимуться, адже надто багато проблем є в обласному центрі. За один рік їх не вирішити і обіцяють докласти всіх зусиль, аби Ужгород став гарним, охайним та туристично привабливим європейським містом.